Цей день вже назвали історичним для Житомира. ФК «Полісся» у рамках 1/8 Кубку України зіграв вдома проти СК «Дніпро-1». Раніше команда вже поступалася цьому супернику, тож цього разу взяла так званий реванш. Хоча в основному часі дніпряни перейняли ініціативу. «Дніпро-1» відкрило рахунок на 77-й хвилині гри. Але житомиряни не дозволили собі програти. І в момент, коли здавалося вболівальникам можна впадати у відчай, на першій компенсованій хвилині зрівняли рахунок. Так званим рятівником команди став Богдан Кушніренко. Ми не могли грати по-інакшому. І, чесно кажучи, хлопці попросили ще трохи пограти. Кажуть, давай додатково пограємо, забий, то я забив. І нормально. Перший тайм ми витримали, бо я вважаю, вони краще грали, ніж ми. Але в другому гра перевернулася, і ми справедливо дожали та виграли цю гру. Основний час команди закінчили з рахунком 1-1, тож було оголошено овертайми. Нових голів це не принесло, однак додатковий час закінчився неприємністю для ФК «Полісся». Олександр Назаренко отримав травму коліна. Порита праворуч, Танчик, свіжий Танчик, Танчик з м'ячем, Танчик йде далі. Ой-ой-ой, зараз дуже неприємний момент, там важке ушкодження. Ой-ой-ой-ой. Ну, ви знаєте, коли в таких ситуаціях отримається травма, це вкрай небезпечно. Ой-ой-ой-ой-ой, там коліно вивернулося, там великі проблеми, схоже, з коліном. Ой-ой-ой-ой. Там у Назаренка великі проблеми з коліном. За словами медиків, травма може бути дуже серйозною. Переможці гри визначалися у серії пенальті. Тут другим рятівником «Полісся» став воротар Денис Бойко, котрий відбив удар противника. Рахунок матчу – 5-4. Дуже важкий матч, дійсно. Хочу перш за все поздоровити всю нашу команду. Важкий матч був, 120 хвилин, серія пенальті. Але ми готувалися, у нас була своя тактика на гру, і ми її притримувалися. Тому я вважаю, що ми сьогодні дуже добре зіграли, витратили багато дуже зусиль. Але тим смачніша перемога, так сказати. Задоволений грою і головний тренер «Полісся» говорить, саме таким має бути футбол. Саме це має бачити глядач. Вболівальники побачили справжній кубковий матч. Було все. І картки, і пенальті. То, що цікавить вболівальників. Напруга, дуже напруга. Я задоволен. Задоволен характером, задоволен. Ми грали з срібним призером. Для нас це гарний іспит, ми його прийшли. Таким чином «Полісся» вибило спортивний клуб «Дніпро-1» з Кубку України, а собі проклало шлях до 1/4.